попрощалися з негативними спогадами 2017-го. У Нью-Йорку відбулася щорічна акція «Good Riddance Day» або ж «День позбавлення». Попри холоднечу, до подій долучилися сотні американців. Прийшли на центральну площу міста Таймс-сквер, записали на клаптикові паперу усі прикрощі останнього року і відправили його у подрібнювач. Таким символічним жестом позбулися усього негативу. День позбавлення вже став невід'ємною традицією новорічних свят. У Нью-Йорку його відзначають 11 років поспіль.